Це Hello Body та фітнес з відкритим. І я з задоволенням представляю вам такого чудового тренера, фітнес-тренера, чемпіон України з бодібілдингу Андрій Музика. У категорії 80 кілограмів дуже рада бачити вас сьогодні і допоможете нашим чоловікам, ну і взагалі, можливо, і жінки захочуть зробити такі вправи. Спасибо вам большое, що ви приїхали в гості. Сьогодні якраз у мене тренування на спину і на трицепс. Я вам продемонструю, як я буду тренуватися. Приступаем, ребят. Итак, каждую свою тренировку со спины я начинаю именно с тяговых упражнений. Либо это подтягивание, либо тяга перед грудью, либо тяга за голову. Примерно делаю 4-5 подходов по 15 повторений. Поехали. Не забываю между подходами пить воду. А еще лучше всего аминокислоты БЦА. Я добавляю в шейкер двойную дозировку и пью в течение тренировки. Упражнение на широчайшие мышцы спины. Работаем. Андрію, ви взяли з собою величезну гантелю. Для чого вона потрібна зараз? Следующим упражнением будет моє любимейше упражнение – тяга гантелей в наклоне. Супер, не заважаю, Работаем. Відходжу. Достаточно. Переходим на другую сторону. Скажіть мені, будь ласка, це у вас завжди такі тренування? Це легка тренування. Ну, це усі м'язи пропрацювалися зараз. Ні, ми тільки на спину працюємо. Тільки спина і все? Так. Да. Ось такий комплекс навантажень, вже він є, але цього мало, ще треба щось? Мало. У мене в комплексі, ну, мінімум 5-6 упражнень йде на одну групу мишц. Я пропоную перейти к моєму любимому ще одному упражненню на спину. Це Т-тяга в наклоні. Переходимо. Так, ребят, станок собран. Приступаем. Поехали. Это был первый подход. Пьем водичку между подходами. Не забываем о технике выполнения упражнений. И последнее упражнение, которым я люблю добивать спину, это пуловер на верхнем блоке. Фу,
Ну все, це вже нарешті завершився весь комплекс для спини. Да. Я так сподіваюся, що для усіх чоловіків це буде на користь. Так, оці всі вправи, вони Конечно, допоможуть. Да. Дуже серйозне тренування, і до такого тренування потрібно теж готуватися. Це не просто все. Ну, нельзя з бухти-барахти проснутися, захотіти пойти накачатися і за одну тренировку накачатися. Це все збалансоване питання, це комплекс тренувань, це спортивні добавки. Це все учитывається. І головне – желання. Нету желання, нету мотивації, нічого не доб'єшся. Ну, це найголовніше. Треба хотіти бути переможцем. Я знаю точно, що ті люди, які захочуть перемогти, вони будуть дивитися на вас, повторювати і стануть переможцями врешті-решт. Багато чого треба зробити, аби дійти саме до такого підходу. Що вам захотілося зробити в житті, аби от вийти на такий рівень? Все время я бредил виходити на сцену, тобто нравилось смотреть на соревнования, ездить на соревнования, но все время я хотел участвовать на соревнованиях. И в один определенный момент мои друзья приехали на соревнования на чемпионат Украины в Днепре, и я очередной раз попал за кулисы турнира, я загорелся, сказал, я наконец-то, почему все могут, я не могу. Окрім того, що треба мати мотивацію, потрібно ще мати настрій. От яким він повинен бути? Ви знаєте, спортклуб, спортзал – це своєго роду психолог. Ты отдаешься полностью тренировке, и когда ты выложился на все 100, то и 120%, тебе уже не хочется вспоминать никаких своих проблемах. Ты отдыхаешь, ты устаешь физически, но отдыхаешь морально. Вот кажут, один раз ты пришел, это крок вперед. Да. Не пришел, два кроки назад. Так оно и есть. Це насправді така серйозна робота над собою, і все залежить від того, яка у людини є мотивація, що вона з собою бере для того, щоб прийти до зали, щоб тренуватися. Що повинно бути, що її повинно заставити, змусити бути кращою? Во-первых, треба боліти цим спортом. Якщо ти болієш цим спортом, ти постоянно видишь в себе какие-то изъяны, ты работаешь над ними, тебе кажется, где-то недостаточно, ты какая-то группа мышц развита, и ты продолжаешь, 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 не останавливаешься на достигнутом. Меня мотивируют мои друзья, которые тоже выступают, за которыми я тянусь. Есть у меня очень хороший друг Женя Михайленко, он меня просто мотивирует. У нас разница в 20 лет, у меня 20 лет младше, но это уже проатлет. Скажу честно, ну, друга в жизни я еще не видел и желаю каждому, чтобы у каждого был такой друг, который выписывает очень часто волшебный пендюль, чтобы идти на тренировку. Я наостанок хотела запитати вас, ось, знаете, з якої позиции, з якої точки зору, замотивувати людей, замотивувати тих, хто ще досі не зрозумів, що йому потрібно в житті. Мені 46 років, я смотрю на своїх сверстників, я не хочу бути на них похожим. Я хочу чем-то отличаться. Ну, от, я так розумію, хоч чим-то, да я отличаюсь від своїх сверстників. Звичайно, я вам дуже дякую. Дякую за це чудове інтерв'ю. Я так сподіваюся, що ті люди, які почули нас, побачили, вони вже будуть замотивовані. Бо така мета, така ціль, яка є перед людиною, вона завжди повинна бути виправданою. От вона є і треба до неї йти. Обов'язково. Ну, треба ставити ціль і двигатися к ній. Обов'язково. Несмотря на всі прегради. Андрій Музика, чемпіон України з бодібілдингу 2019 року у категорії 80 кг. Па-па, зустрінемось наступного разу.